Засніжило сьогодні на півдні Європи. У більшості іспанських провінцій оголосили надзвичайну метеоситуацію. Температура місцями впала до мінус 10. Для іспанців це небувалий холод. Автошляхи непроїзні. У сніговій пасті сотні машин. Людей визволяють бійці іспанської армії. Із заблокованих снігопадом автівок уже врятували майже 300 душ. Шведам до хорделиць не звикати, але таких не бачили навіть вони. На північному сході Швеції отакенних кучугур не було за всю історію метеоспостережень – 1 метр 13 сантиметрів. Побито попередній рекорд, що тримався півстоліття. Синоптики твердять, це ще не межа. У Швеції сніжитиме упродовж тижня.